Вітаю в ефірі новини на ЮА Рівне у студії Аліна Примак. Державна архітектурно-будівельна інспекція України дала дозвіл на початок будівельних робіт на стадіоні «Авангард» у Рівному. Відповідна інформація сьогодні з'явилася на сайті ДАБІ. Нагадаємо, тендер на реконструкцію стадіону «Авангард» виграла рівненська фірма «Фіалка». Оголошений кошторис робіт майже 200 мільйонів гривень. Як має виглядати стадіон після реконструкції, ви зараз бачите на своїх екранах. Цей проект розробляла львівська фірма «Артпростір». Презентували його у квітні 2017 року. Згідно з планом будівництва, триватиме реконструкція стадіону «Авангард» до травня 2021 року. Трішки більше року простоє відремонтований дах у будинку на Князя Романа 4 у Рівному. Учора, коли був сильний вітер, частину конструкції зірвало. Ремонт даху у 2017 році вартував майже мільйон гривень, розповідає очільниця місцевого ОСББ Наталія Дівак. Третину цієї суми платили мешканці. Хто проводитиме тепер повторний ремонт – про це далі у сюжеті. Це будинок номер 4 на проспекті Князя Романа у Рівному. Частина дахової конструкції прикріплена шнурком до огорожі. Це зробили мешканці після учорашньої негоди. Чого ти була? Що, тако щось там, ну як, тріщало, непонятно що. От. Як я потім дивлюся, тут вже нікого нема, а оця штука вже висить. Щоб мені не впало, то я бере тоді на тебе. Був страшенний грохіт. Люди не розуміли, що робиться, воно все злетіла оця лента. Всі, коли ми йдемо додому з магазину, чи дітей ведуть зі школи, чи дітей ведуть зі садочка, ми йдемо сюди, під дому. Тобто, якби йшла якась людина, її перерізало б навпіл. Голова правління ОСББ Наталія Діва каже, цей дах ремонтувала рік тому за міською програмою. Виконувала роботи товариство з обмеженою відповідальністю МПЧ «Бут». Зараз жінка вимагає від цієї фірми ліквідувати пошкодження. Вартість покрівлі – 973 тисячі 811 гривень. Із них нам міська рада фінансувала 678 тисяч. 569 гривень, а ОСББ 295 тисяч 242 гривні. Вимагаємо, щоб нам качественно відремонтували, тому що там зроблено все, там навіть гнілі доски, винти такі, саморези такі маленькі, всі. Ну що ж воно може, вітер дунуло, воно все посривало там. От з цієї сторони, а з тої сторони 150 метрів, воно на криші лежить. Треба срочно робити, тому що звідти парапет, тут водосточні труби. Іде вода сюди, не дай Бог, піде дощ і все це піде під кришу. Його ніхто віти не викиче, воно спариться і ця криша в нас згниє за пару років. На місці ми зустріли робітника Сергія, який сказав, що прийшов ремонтувати дах. Спілкуватися на камеру не захотів. Пояснив, що зверху чекають колеги. Ви бачили, які що робиться в місті, що де позривала криші? Це ж не шутки. Ми маємо зняти оце, щоб не висіло. Поки що, так. Да. А потім починати оце все по-новому перекладувати. Ми зв'язалися з керівником фірми ПМЧ «Бут» Сергієм Мухарєвим. У телефонній розмові він пояснив, що ремонтуватиме дах будинку на Князя Романа 4 фірма за свій кошт. Робити це розпочали сьогодні. Ми це встановимо. Але діло в тому, що якби робили в 2017 году, а те, що сталося, це форс-мажор. Тобто це, каже, не можу сказати, такої сили порвало просто метал. Але оскільки так вийшло вже, то ми це будемо встановлювати. Аліна Примак, Сергій Савта, новини ЮА Рівне. Як розповіла очільниця ОСББ Наталія Дзівак, виконавці робіт з ремонту даху обирали на загальних зборах. Розглядали три претенденти, втім, зрештою обрали фірму ПМЧ «Бут», яка запропонувала найнижчу ціну. Станом на 8 ранку майже 2000 об'їзд області були без світла через обриви ліній електропередач у 0,4 кВт. Як розповіла речниця Рівнеобленерго Алла Ліхачова, це жителі 56 населених пунктів у Березнівському, Гощанському, Дубенському, Здолбунівському та Костопільському районах. Натомість роботу усіх ліній електропередач у 10 кВт вже відновлено. Загалом учора внаслідок сильного вітру без світла залишилися 103 населені пункти Рівненщини. Оновлену інформацію щодо електропостачання на Рівненщині Алла Ліхачова пообіцяла надати після 14-ї години. У
Рівному патрульні зупинили 40-річного водія таксі, вміст алкоголю в крові якого перевищував норму у 25 разів. Протягом вчорашнього дня його зупиняли тричі, розповів командир батальйону патрульної поліції Андрій Ліснічук. В день під час освідування драгер показав 3,6 проміли. За це на останнього склали адмінматеріали, а ввечері патрульні знову побачили його за кермом цієї ж машини. Цього разу він уже надув 5 проміли, розповів Андрій Ліснічук. Зважаючи на стан чоловіка, поліцейські пересвідчились, що він викликав водія на заміну і його відпустив. Але вже за кілька хвилин зупинили його автівку і виявили, що чоловік знову сів за кермо. На цей раз від освідування він відмовився. Повторність адміністративного правопорушення не впливає на підстави тимчасового затримання транспортного засобу. Дійсно, найбільш ефективним в даній ситуації було би фізичне відсторонення водія і транспортного засобу один від одного. Не просто адміністративна заборона керувати, а буквально тобто доставлення транспортного засобу на штрафмайданчик. Якщо такого перешкоджання дорожнього руху немає, поліцейський не має права цього зробити. В жодному з трьох випадків зупинки цього водія він зупинявся без порушень правил дорожнього руху. Якби поліцейський забрав автомобіль на штрафмайданчик за допомогою спецавтомобіля евакуатора, він би вчинив перевищення своїх повноважень. Пішохід загинув під колесами вантажівки у Сарнах, як розповіла пресофіцерка відділу комунікації Нацполіції області Марія Юстицька. Вчора о 21:30 37-річний житель Волинської області водій автомобіля дав скоїв наїзд на 58-річного місцевого жителя. Зі слів водія, чоловік знаходився на проїзній частині. Від отриманих травм він помер на місці події. Як зазначила Марія Юстицька, відповідно до медичного освідування, водій вантажівки був тверезим. Обставини ДТП наразі з'ясовують слідчі. Через перепад напруги дев'ятиповерхівка на вулиці Степана Бандери, 9А у Рівному, залишилася без електрики. Як розповів мешканець будинку Олексій Альошин, о 7:30 ранку в його квартирі з телевізора пішов чорний дим. Потому перегоріли лампочки. Перевіривши напругу, у розетці його прилад показував 337 вольт, розповідали Олексій Альошин. Перепад напруги трапився у третьому під'їзді. Тут на поверхах обгоріли електрощитові. Хотів відключити, залізти в щиток, і затронувся, іскри йдуть з нього. Все, і в ітогі, зараз нема світла, де раз горів холодильник, телевізор, морозильна камера. А далі я не можу просто перевірити фізично, тому що нема напруги. Я треба включитися, перевірити. Зараз прийшли електрики, ЖЕКа поміряли на нижніх губках 1500 вольт. Подано на дом, представляєте, яка це напруга. Це могло вбити, люди б тут згоріли б заживо. Більше про цю ситуацію дивіться у наших вечірніх випусках новин. З Рівного до єгипетського Шарм-Шейку з 23 березня організовуватиме польоти туроператор JoinUp. Про це сьогодні під час презентації чартерної програми повідомив керівник відділу з розвитку продажів туроператорів Антон Савченко. Вильоти відбуватимуться по суботах. Здійснюватиме їх авіакомпанія «Буковина» на двох літаках «Макдуглас» на 172 місця кожен. Нагадаємо, торік JoinUp вже здійснював польоти з Рівного до турецької Анталії. Перший рейс відбувся 3 травня. Згодом заплановані рейси з Рівного почали переносити до інших міст. У липні представники JoinUp заявили про припинення чартерних рейсів з нашого обласного центру до Туреччини. Тоді піар-менеджерка туроператора Катерина Розніченко пояснила це необхідністю зменшити навантаження на авіаперевізників. Більше про перспективи польотів з Рівного ми розповімо у наших вечірніх випусках. Наразі у мене все. Більше новин дивіться у наступних випусках, а також читайте нас на сайті та на сторінці у Фейсбуці. До зустрічі!